Сьогодні у відео. Поїхали! Отже, це не аеропорт. Це вхід до парку розваг Universal Orlando. Потік людей, які приїжджають сюди у відпустку, величезний, тому перевірки мають бути відповідними. Я тут вперше і сподіваюся не востаннє, бо за один раз обійти всі локації і все подивитися, мабуть, нереально. Та ще й у день, коли прогнозують дощ. Та нічого, відвідувачів тут нічого не злякає, тож нехай пригоди почнуться. А тим часом оцініть, будь ласка, це відео вашою підпискою та лайком. Тут буде цікаво. А тепер хвилинка фактів. Universal Orlando у Флориді – це парк розваг, який належить мультинаціональному медіаконгломерату NBC Universal. Це другий за величиною парк розваг в Орландо після Disney World. Площа цього парку складає майже 541 акр, тобто 2,2 квадратних кілометри, на якій зосереджено сотні цікавих тематичних локацій у стилі фільмів та мультиків компанії Universal, атракціонів, височенних екстремальних гірок, закладів харчування та магазинів. Повне занурення у пригоди героїв кіно та отримання дози адреналіну вам буде забезпечено. Ласкаво прошу у світ динозаврів. Далі до вашої уваги атракціон не для слабодухих. Для вестибулярного апарату, який поки не готовий до польоту на орбіту, краще не випробовувати долю. Але очима сміливців це виглядає так. Вас ще не знудило? Бо це лише початок. Приготуйтеся! Але тут є і трохи спокійніші локації з інтерактивними зонами для дітей, підвісними мостами та печерами з бурштином. Думаю, серед моїх глядачів є шанувальники Гаррі Поттера. То як же світ Universal може обійтися без нього? Ласкаво прошу вас у Хогсмід та Хогвартс. Здається, тут до деталей все відтворено, як у книгах. Дійсно, почуваєш себе, наче у фільмі, тільки в реальності. Людей пітьма, незалежно від того, що почало трохи дощити. Та туристам це байдуже. А ось і сам Хогвартс. Дивіться, як круто тут все зроблено. Поціновувачі Гаррі Поттера особливо мають бути у захваті від побаченого. Ну і якщо у пригоди, то наповну. Час вирушати у політ забороненим лісом. До зустрічі на виході! Мушу визнати, візуалізація та ефект присутності забезпечено якнайкраще. Ще тут можна здійснити захоплюючу поїздку на візку через підземелля банку Гріготс та проїхатися на Hogwarts Express, поїздом, який перевозить відвідувачів між двома парками Universal Studios Florida та Universal's Islands of Adventure. Далі за планом трохи спокійніша програма. Це Seuss Landing. Яскравий та веселий район, присвячений творам американського письменника доктора Сьюза. Ці атракціони ваблять своїми яскравими кольорами та веселим дизайном, який відображає унікальний стиль творів доктора Сьюза. Скажу вам, діти тут у захваті, та й дорослим не менш цікаво. Вон які черги готові вистояти. Тут можна насолодитися видами на весь тематичний парк протягом поїздки веселим і неспішним трамваєм. Покрутитися на карусельному атракціоні, який оживляє персонажів доктора Сьюза. Їду на карусельці.
і навіть покерувати своєю рибкою, уникаючи водяних струменів в інтерактивній грі. Ми і так мокрі вже від того дощу, що нам тут втрачати вже? Розважаємося наповну, поринаючи в дитинство. Поки ми переводили дух, сміливці з нашої групи вирішили знову отримати дозу адреналіну і пішли у зоні супергероїв Марвел на атракціон The Incredible Hulk Coaster. Ну а ми тим часом обрали 3D-атракціон, на якому допомагали людині-павуку боротися з його ворогами. І ось що із цього вийшло. Фух, що ж, круто, динамічно покаталися. А як там Халк-атракціон? Ну, ось вона, наступна американська гірка. Ще на острові пригод є атракціон Skull Island Reign of Kong, який переносить вас у світ легендарного Кінг-Конга, а також таємничий острів The Lost Continent, де можна відчути атмосферу стародавніх міфів і легенд. Також тут є парк Toon Lagoon з водними атракціонами, присвяченими класичним мультфільмам і коміксам, а також безліч магазинів, ресторанів та невеличких ігрових зон. Щодо ресторанів парку, то їх тут величезний вибір. Біля кожної локації є тематичні заклади з різними та цікавими стравами і десертами. Ціна обіду на одну людину стартує від $15. Вдруге я йду в таке туристичне місце і вдруге потрапляю під дощ. Ну, просто щасливчик по життю. І цього разу в мене є дощовик. Це не кросівки, вже це резервуари для води. А це вже інша частина парку – Universal Studios Florida. Тут можна відчути себе частиною улюблених фільмів і телешоу. У Universal Studios Florida є безліч захоплюючих локацій та атракціонів. Перша зупинка – район Нью-Йорк, а точніше тривимірний симулятор руху, заснований на шоу Джиммі Феллона The Tonight Show. Будівля та її інтер'єр виконані у стилі нью-йоркської телевізійної студії, де знімається це шоу. У цьому ж одноіменному райончику можна зануритися в атмосферу Нью-Йорку 20-го сторіччя, побувати у Централ Парк та знову покататися на ролер-костері. Схожими локаціями, які відтворюють атмосферу американських міст, є райони Голлівуд та Сан-Франциско. Тут є атракціони на тематику фільмів «Трансформери», «Люди в чорному», «Форсаж» та інші. Ну і як же тут можна обійтися без героїв мультсеріалів та мультфільмів? У парку виділені цілі локації для атракціонів та ресторанів у стилі Міньйонів, Сімпсонів та Вуді Вудпекера. Зануритися у атмосферу улюблених мультиків тут можна сповна. Завершальною точкою наших відвідин парку Universal буде знову локація з Гаррі Поттером – Diagon Alley. Сюди приходить Hogwarts Express з попереднього парку. Тут можна відвідати й інші атракціони, магазини та ресторани. В одному з них ми і пообідали. Це Leaky Cauldron – ресторан, який відтворює атмосферу з улюбленої серії про Гаррі Поттера. Тут пропонують традиційні британські страви. За обід на двох дорослих та дитину ми витратили $40. І наостанок, найцікавіше. Скільки ж коштує квиток в Universal Studios Orlando? Цього разу ми отримали візит до парку у якості подарунка від друзів. А в цілому одноденний квиток в лише один з парків коштує від $119
В залежності від дати ціна буває вищою. Вхід до 2 парків в той же день варіюється від $174. І це мінімальна ціна, бо можна придбати квитки на 2, 3 і більше днів з різними додатковими опціями. Ось такі справи. Дякую, що були зі мною до кінця у цьому відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, ставте лайк та підписуйтеся, бо тут буде цікаво. До зустрічі у новому відео!